всі до мене. Батьки поїхали у відрядження. Квартира наша. Їжі повний холодильник. І приставку не забудьте. Швидко. А чого тягнути? Схопили приставку і до тебе. А батьків точно немає? Так, точно. Тоді показуй, де телек, під'єднаємося. Ви скоро? Ми взагалі теж хочемо пограти. Ще трохи, потерпіть. Ну, ми тоді на кухні подивимось, що там поїсти. Ідіть! Крута гра, нова. Де ти її дістав? Місця треба знати. Та тут нічого готового нема. А говорив, повний холодильник. Це... Так, мамо, я тут домашку роблю. Через 5 хвилин зум. Звісно, один. Поводжуся тихіше миші. Звичайно. Гаразд, бувай. Поїсти нічого немає. Там все готувати треба. А ми не вміємо. Може, в магазин сходимо? У кого гроші є? Ти що, на гостей чекаєш? Ні. Тільки не кажи, що батьки повернулися. Може, ми сховаємось? Про всяк випадок. Вибач, що потребувала, але я за дорученням. А хто це з тобою? Мене звати Кіра, я подруга Вероніки. Прийти можна? Ну так. Яка гарна квартира. Так у чому річ? Мене твої батьки попросили передивитися за тобою, адже вони поїхали на деякий час, я правильно розумію? А навіщо наглядати? Ну, щоб шуму не було, всіляких неприємностей. І тобі веселіше буде, чого одному сидіти? Можу тобі допомогти прибрати у квартирі, навести лад, чи ще чого? Та ні, не треба. Ми можемо приготувати щось поїсти. Ми ж дівчата. Ось це б не завадило б. Тільки про їжу і думаєш. І коли вони підуть? Що, у приставку сам граєш? І чому у тебе в передпокою так багато курток і взуття? Я просто все перебрав. А, зрозуміло. А що в тебе ще цікавого є? Ігри, цікаві книги? У мене все добре. Може, вже підете додому? Навіщо? Тобі що, з нами не цікаво? Хочеш, можемо подивитись по телеку якусь мелодраму. Оце він влип. Причепилося до нього. І що тепер робити? А де в тебе кухня? Ми підемо, приготуємо щось.
смажену картоплю любиш? Люблю. Чисти картоплю, а я посмажу. Добре. Щось він якийсь непривітний. А мені здається, що він просто соромиться мене. Можливо, подивимося. Ну що там? Чи довго вони тут ще будуть? Нам що, тут цілий день сидіти? Не знаю. Я вже натікав. Смажена картопля. Сідай і друзів своїх поклич. Я все знаю. Побачила овічку в дверях. Вони, напевно, голодні. Так, мам. Все нормально. Тут Вероніка прийшла за твоїм проханням. Що? Ага, я передзвоню. Що сталося? Мама, нікого не просила за мною доглядати. Просто ти зі мною не спілкувався, а я вирішила знайти привід, щоб зустрітися. Ти ж не сердишся? Може, ви... Ми тільки за. Ідіть, ідіть. Картопля така смачна. А що ти ще приготуєш? Відповідай, вона ж хвилюється.